Одна людина загинула і 10 травмовані в аварії з маршруткою в Маріуполі. ДТП сталося вранці. Пасажири автобуса розповіли, водій різко загальмував, з'їхав з дороги на узбіччя і вдарив припаркований там легковик. Після цього маршрутка врізалася в дерево. Водій легковика стояв поруч, він зазнав тяжких травм і в лікарні помер. У маршрутці ж від удару поламалося сидіння, 10 пасажирів травмовані, 5 із них ушпиталили. Зараз слідчі опитують свідків, щоб встановити, чому ж сталася аварія. А чого не в 9-ту? На перегонки игрались. А з ким? Ви не бачили? З ким? Впереді жовтий автобус був. 104-й? 104-й. Вони з ним починали. Є підозрення на перелом анатомічної шейки бедренної кості. От у нас закрита черепно-мозгова травма. В першому автомобілі санітарному я не маю інформації.